Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Згрібайте жар руками голими, хапайте хвилю світову, степами вдаль біжіть розлогими, шукайте казку там нову. Пливіть в човнах по морю синьому, знайдіть царство вічних змін. Людина, жах і біль свій кинь йому, бо все ж ти завжди тлін. Це вірш Михайля Семенко, представника розстріляного відродження. Людини, яка започаткувала, організувала і створила рух українського футуризму, культурної течії того часу, яка була дуже поширена в світі. Сьогодні це постмодернізм або метамодернізм. І приходять нові люди. І одна з таких людей сьогодні тут у мене в гостях. Це пані Марія Лишень. Добрий вечір. Добрий вечір. Це передача «Київ-місто» на Київ-ФМ, 98-ФМ. Я радий вітати вас тут. І хочу всім сказати нашим слухачам і глядачам, що пані Марія лише починає свій творчий шлях, адже навчається в 11 класі і готується до... ЗНО. До ЗНО. Пані Марія, скажіть мені, будь ласка, зараз в умовах війни, як готуватись до ЗНО? Ви ж навчаєтесь в класі зараз? Ні, зараз у нас дистанційне навчання. Насправді дуже складно, тому що немає такої атмосфери класу. Ти біля холодильника, розслаблений і, ну, яка наука? Що говорять однокласники? Ви спілкуєтесь з ними на цю тему? Однокласники переживають, тому що, знову ж таки, яке навчання дистанційне в період війни. Вчителі? Які поради? Які поради? Репетиторів шукати треба, якщо чесно, мені персонально. Тому що мені складно зараз. І я розумію, що деякі предмети на ЗНО я просто не витягну, якщо у мене не буде ніякої допомоги. Тому так, треба приділити надзвичайну увагу зараз навчанню. Ну от яку пораду ви дали не своїм однокласникам, але своїм колегам, які теж готуються до ЗНО в Україні зараз в умовах війни? Починати готуватися просто зараз. Просто зараз, тому що, звичайно, невідомо, що буде через півроку. Можливо, буде не ЗНО, а НМТ, національний мультипредметний тест. І щось зміниться, але все одно треба вже починати повторювати, треба починати вчити те, що не довчив. Звісно. Ви говорите, що складно. Коли відчуття складності почалося, і чи почалося, пов'язане з віршами? От ви пишете вірші. Почалася гаряча фаза. Вони писалися? Вони писалися не одразу, вони писалися десь через місяць після початку. Писалося дуже насправді туго і взагалі по-іншому. Процес написання відрізнявся від минулого. Були деякі, звичайно, блоки, коли mm-hmm. нічого не писалося. Mm-hmm. Були блоки, коли навпаки все лилося як з відра. Так. Ну, може, запрезентуєте нам один з віршів, які були написані після 24-го числа? Зараз. Я знаю, що ви ведете блог свій, не блог, а в Телеграмі свою сторінку. Але давайте дамо можливість слухачам поринути у вашу поезію. Груди чужі забуто, не прощено. Документи про шлюб на мережево. Крига розтане, все буде розтрощено. Касети не буде збережено. Ознаки і звички невтішні до сліз.
огидно хропіти разом з незнайомцем, котрий тишком-нишком до хати проліз, і разом з тобою лежить і лапає сонце. Частину домашньої бібліотеки розкинуто вздовж людяного каміну. Шкода сірників, тягар їх нелегкий. Немає роботи, застрачені дні чи хоч можна гемоглобіну. Стіна на стіну, останні зусилля. Холодильник гуде, як розбита валторна. Вона виграла суд, забирає додому касети, на котрих за місто весілля давно вже записано порно. Коли ви почали писати поезію? Ой, до поезії у мене був дуже довгий шлях насправді. Спочатку все почалося як... Спочатку все почалося з самого дитинства. З дитинства усіх починається. Ну так, насправді так. Напевно, років мені 8 було, і ми з друзями щось так прикалувалися. Якісь забавні пари рядків на рівні кров-любов. Угу. Потім десь у років 14 у мене з'явилися амбіції. Я захотіла стати музикантом. Я займалася музикою, я вмію грати на гітарі. Почала писати пісні. Писала до повномасштабного вторгнення. І якраз так після 24 лютого ми поїхали у Львівську область. Mm-hmm. Не було можливості займатися музикою, і я прийшла чисто на тексти. А потім вже якось не було не те, що бажання, але повертатися до музики. Потреби? Просто, потреби, так, дякую. Мені вистачало текстів. Мені було цікавіше займатися саме словами, ніж музикою в цілому. Ну, а звідки, як ви думаєте, звідки у вас це відчуття музики вірша, скажімо так? Музики вірша? Відчуття? В плані звідки? Ну, в плані. От я і запитую, в плані звідки. Звідки ви набули це, відчули, що ви... Вам не потрібна музика, а достатньо тільки вірша. А у мене, напевно, до багатьох сфер життя відношення на тяп-ляп, ну, буду відверта. Тобто я щось там зробила, ну і добре, і достатньо. А з поезією, з текстами воно якось хочеться зробити його на якомога акуратніше, красивіше, ну, можливо, в деяких місцях так і стерильніше. Тобто, і вдається? Так. Насправді так. Не завжди, але вдається. А є приклад стерильності? Стерильності? Приклад стерильності? Ну, вірш. Так, є. Будь ласка. Є. От цікаво послухати ідеальність, перфекціонізм. Ну, сучасний. Ідеальність – це, звичайно, теж штука суб'єктивна, але для це мене… Це суб'єктивно в цьому. Це так, це так. Зараз. Отже, приклад сучасного перфекціонізму. У віршах пані Марії Лишень. Так. Ватні диски у хребті пом'якшують мої рухи, спиняють мою мову. Я ніколи не читала документів і не знаю основ перекладу. Мої повіки щоночі зустрічаються тільки тому, що їм потрібен контакт. Мої пальці самі лізуть у розетку, шукаючи контакт. Марно. Примарна і гарна, примарна і гарна я є, коли я мовчу, бо устам теж потрібен контакт. Уяви, а якби ти послухав? Цікаво. Не знаючи перекладу, а перекладацтво якось пов'язано з вами? Так, у мене взагалі в сім'ї дуже багато перекладачів. У мене в сім'ї дуже багато, це скільки? Дуже багато. Велика родина? Ну, так. У нас дід військовий, воєнний перекладач – це німецька, іспанська, англійська мови. Тато – іспанська, англійська мова. Мати – французька мова. Дядько – італійська мова. Зараз брат у мене вступив теж у наш родинний, так би мовити, університет Шевченка. Теж на італійську мову. Це наш з вами альма-матер виходить. Так. Ну-ну. Що татова перша дружина теж була перекладачем французької. Ну, там таке. Тобто батьки – філологи-перекладачі. Так. Романо-германська філологія. Так. Угу. І коли ви закінчите школу, складете іспит, куди ви будете поступати? Туди ж на філологію? Я буду
я буду вступати у Могилянку на психологію. Дуже б хотілося на даний момент мені б туди саме вступити. І так, тобто буду... вся родина філологів з КГУ, і ви йдете проти правил родини? Ну, можна сказати так, але насправді мене підтримують. Якраз таки дуже довго обирали, куди мені вступати, тому що, ну, вже час. І якось всплив варіант піти на психологію, тому що, по-перше, люди не соромляться звертатися до психологів, тобто ця професія стрімко набуває популярності, а потреби навіть. І якраз таки після перемоги буде дуже потрібна психологічна допомога. Абсолютно вірно. Так. Ви вважаєте, що перемога буде за 5 років? Ух, таке питання. Так. Ну, я приблизно рахую, що ви за років 5 закінчите вуз, станете психологінею. Ну так, дуже б хотілося насправді, щоб... Я б хотілося, щоб вже закінчилось, чесно. Це так, це так. Тобто ви йдете проти традицій родини і ви кажете, батьки не будуть проти? Батьки не проти, ні. Були спочатку деякі сумніви. Взагалі я психологією зацікавилася ще в дитинстві, але якось ми це все відклали у дальню шухляду, тому що вирішили, що я занадто емпатична людина і мені буде складно емоційно це все виносити. Але я думаю, що складно насправді всім психологам, деяким більше, деяким менше. І мене, якщо чесно, не сильно лякає перспектива. А чому психолог? Чому психолог? Ну чому в родині філологів не просто мама-тато, дідусь, військовий перекладач, народжується не філолог, а психологиня. Ну це якось іде ще з дитинства. Як я вже вам перед ефіром розказувала, у мене в дитинстві не було такого, не було жодної влади над чимось, і тому дуже сильно хотілося мати владу над людьми. Керувати? Керувати людьми, так. Можливо, це саме з цього йде. А потім це вже трансформувалося в те, що я хочу допомагати людям у їх якихось міжособистих конфліктах, допомагати знаходити себе, розуміти себе. Ну, з приводу цього я вам скажу, я раджу послухати вам і тим, хто не слухав, подкаст на Радіо Київ. Це друга чи третя передача поезії Київ-міста, циклу поезії Київ-міста, де у мене героїня і гостя передачі пані Катерина Флєгман, яка є професійною психологінею, яка пише вірші, і вона навіть деякі поради дає мені як ведучому або як просто звичайній людині. Я думаю, що варто послухати іще раз цю передачу. Ну, а ми продовжуємо. Що змусило писати вірші? Це бажання популярності? Це бажання висловити свою думку таким чином, як, в такій формі, в якій ніколи не чули? Що саме змусило взяти олівця чи ручку, сісти і почати писати римовані рядки? Напевно, якщо дивитися прямо з дитинства, то все-таки бажання популярності. Це, звичайно, не дуже так, напевно, по-мистецьки звучить, але справді все починалося з того, що мені хотілося уваги, і я здобувала увагу таким шляхом, і мені подобалось, що я роблю, і людям подобалось, що я роблю. І ось так от потрішки вимальовувалося письмо як хобі. Угу. А зараз це спосіб самовираження, якраз таки, тому що повертаючись до психології, я не уявляю життя, де я буду тільки психологом. Мені хочеться робити ще щось, наприклад, писати вірші. І... Ну, тобто, ви не розглядаєте в майбутньому свій шлях суто поетичним шляхом? Суто поетичним. Так. Мені здається, мені було б складно бути суто поетом, тому що я вважаю себе
не дуже постійною людиною в цьому плані. Мені треба зміна середовища. Середовище, так, дякую. І бути тільки поетом було б дуже виснажливо насправді. Це ти постійно від себе очікуєш більшого, ніж ти вже дав людям. Це постійне самоудосконалення, це постійні спроби пригнути стрибнути вище своєї голови. Ну, мені здається, суто суб'єктивно, що це ваше особисте ставлення до поета з артиклем «З». Тобто, от як явище поета. Ну, нехай. Ви згадували, що цікавились музикою і граєте на гітарі. Так. Чому ви зацікавились музикою? І чому ви зараз не граєте? Ой, ну зацікавилась я музикою ще дуже давно, також з дитинства. Я любитель походити там, щось понаспівувати, послухати, помріяти під якісь треки. І в якийсь момент мені прийшло в голову думка про те, що я можу не просто мріяти під якийсь трек, а створювати треки, під які люди будуть мріяти. З цього якраз таки почалась моя музикальна недокар'єра. Чому недокар'єра? Тому що, ну, по-перше, воно не дійшло до кар'єри. Ну, це ж хобі все-таки. Як-ніяк. Ну, а записи є в цього хобі? Записи є, звичайно, але ну, такі, чисто для друзів. Десь виступи були якісь? Квартирники. Квартирники. Ой, я, до речі, не такий тип людей, я по квартирникам не дуже часто ходжу. Я домосед. Окей, так квартирник — це вдома. Це коли ти запрошуєш друзів і граєш для них. Ну, бувало. Але я така. Я, незважаючи на те, що дуже люблю увагу, я людина не сильно впевнена насправді. І мені складно виступати перед великою кількістю народу. Тому я так, якщо щось комусь граю або читаю, ну, зараз з читанням ще повернемося. Uh-huh. Якщо я комусь граю, то зазвичай тет-а-тет. Uh-huh. Ну, тоді давайте повернемось до читання все ж таки. Якраз зараз тет-а-тет. І цікаво послухати ваш наступний вірш. Зараз. Що вдава апетит тебе перетравлює? Ковтає холодні долоні, нащо їх гріти? Із гілки на гілку стрибає воно, лапки ніжить облистя, крона думок не дістануть до сонця, якби не намагались. А вони й не хотіли, хто на їх місці взагалі намагавсь би. От будучи кленом, знали би ви, що до вищого можна тягнутись. Із гілки на гілку, як в пекло драбина пече, розсікає, пожомкало і викидає. Апетиту нема, якби же і був, я б не знала, як їсти, бо холодно навіть дивитись, не те, що жувати лід і багаття в прикуску. Ховаються гілки, але їм судилося стати багаттям, льодом судилося битися небу із кленом. Крони думок запалали, бо скоро зима. Щось помирає, кров руки не гріє, вона ними давиться. Конвульсії, сенсу, немає пульсу, сенсу більше немає. Маніфест? Ви згадували про музику. Яку музику ви вчора слухали? Вчора я слухала Arctic Monkeys. Вчора я слухала трішки класики, насправді. Якої? Дебюсі. Угу. Що ще такого слухала? Бумбокс. Ну, я взагалі дуже часто слухаю бумбокс. Три улюблені артиста, музиканта, імена, назви? Arctic Monkeys. Так. Бумбокс. І не дуже, насправді, популярний український артист Міст Морн. Я його не знаю, дійсно. Нього є прекрасні треки «Дідько, я у розпачі», які ще? «Згаслі вогні». А що цікавить в музиці, яку ви слухаєте, в першу чергу? Сама музика чи текст? Ну, тут складно сказати, тому що... Скажіть, як є, це не складно. Ну, я, звичайно, дуже ціную гарний текст, як поетка. Але я вважаю, що все-таки, якщо... Навіть якщо дуже гарний текст, а музика, ну, не підібрана так, як треба, то
ну, пісня вже не буде такою прекрасною, як була. Сам текст втрачає. Так, так, так. Ну, атмосфери немає такої потрібної. Тому, напевно, все-таки... Ні, складно сказати. Для мене це одноправні частини пісні. Угу. Ну, добре, а все ж таки, чого в композиції, в пісні, в сучасній пісні, яку ви чуєте навколо, радіо, якийсь інтернет, чого більше не вистачає, на вашу думку, цікавих текстів чи гарної музики? Цікавих текстів, напевно. Напевно, таки цікавих текстів. Зараз говорить поет? Не знаю. Насправді не знаю. Але справді, я дуже ціную гарні тексти. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Напевно, так, цього варіанту. Тому що музика у нас гарна і багато. Ну, і не тільки у нас взагалі. Я так просто дивилася зараз на музику з боку саме української музики. Так, а я про це і запитую. Про саме українську музику. Ні, ну мені здається, що тексти, тексти треба. Тексти гарні. Окей. Ваша порада. Що робити? На вашу думку, що робити? Чи варто поетам співпрацювати з музикантами? Або навпаки, чи потрібно форсувати цю співпрацю? Мені здається, так, що було б непогано насправді. Але дуже часто музикантами... Зараз я подумаю, що я сама хочу сказати. Мені здається так, що це непоганий варіант. Якраз таки мені здається, що вже є якісь копірайтери, які роблять текст готовий. Ну, тобто, фактично, поети, які вже співпрацюють з якимись музикантами. Форсувати, заохочувати можливо. Яким чином? Ну, яким чином поет може заохотити музику? Або навпаки? Або навпаки? А можливо, якісь івенти спільні. Творчо. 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 Так, так. Головне, не насильницьким шляхом. Ну, форсування і ненасильницький шлях – це трішечки. Ну, так. Це одне і те ж саме – форсування і насильницький шлях. Так, записів не було, виступів квартирники для однієї людини були. Чи це не та людина, Ярік, яка випадково привела вас на першу каву? Купідон. Ось насправді таки так, Ярослав, він, мені здається, моя повна протилежність, тому що він такий товариський. Ні, я теж товариська. Він дуже відкритий, він впевнений. Він якраз таки любить поспівати, пограти на гітарі по квартирниках. А ми з ним зустрілися 2 роки тому, познайомилися на такому не сайті знайомств, а додаток у Телеграмі, здається, Дайвінчик. А Дайвінчик, ось це вважаєте тіндер для малолеток. І ми там познайомилися з ним, поспілкувалися десь місяць-два. Він мені покидав якісь свої вірші, а я ще тоді не почала займатися музикою, тобто я своїх пісень ще ніяких не писала. Ну, ми, наше спілкування зійшло на... Нівець? Ні, на Нівець, дякую. Але... Їду я в метро. Так. Я почала ходити на у клуб розмовний, україномовний, тому що я взагалі російськомовною була. Як більшість цієї країни. Ну, так, так. Їду в метро, Льва Толстого, моя улюблена станція. Бачу, а якийсь знайомий чоловік. І ще думаю, ну я не подивлюся ж на нього другий раз, буду якось, може, ніяково. Дивлюся, а він вже на мене беньки вилупив. І думаю, оце зустріч, звісно. Я його знайшла в Інстаграмі, ми списалися. Запропонував він мені прийти до кнеп-клубу «Купідон», у якому щосуботи проходить таке поетське зібрання. Так. Я думаю, о, взагалі прекрасна можливість. Я ще вирішила
незадовго до того, як ми зустрілися, що буду казати життю так, тому що я була домоседом, треба щось змінювати. І, ну що ж, думаю, ну піду, зібрала там якісь два улюблених вірша, приходжу, а там такі прекрасні люди, там такі прекрасні поети, такі, така атмосфера. Ну і тепер я туди ходжу щосуботи. Я тепер не можу звідти здихатися. І правильно, я взагалі хочу сказати нашим слухачам, що у кого, хто любить поезію, хто пише, або просто любить читати поезію, будь ласка, заходьте в Купідон в суботу на годину дня. Там чудові люди. Ми з радістю послухаємо ваші твори, або принаймні, як ви їх виконуєте. Ви говорили, що, а я зазначив, що більшість в цій країні була російськомовна, може не більшість, але велика частина населення. Ваш особистий рецепт переходу на українську мову в побуті? Чи він існує взагалі такий? Рецепту не існує, тому що це все суто індивідуально. Ваш особистий індивідуальний рецепт? Так, мій особистий індивідуальний рецепт. Знайти оточення, яке має спільну мету. Ось, наприклад, для мене це був, до речі, не розмовний клуб, у який я походила два рази і забила, а Купідон. Там спілкування виключно українською, там атмосфера ось української мови, ну як і має бути, як, ну як це сказати? Ну, тобто я розумію, що це не просто такий собі поетичний літературний клуб. А в вашому баченні це те правильне середовище, в якому виховуються, ну, культурні українці. Так, можливо, не дуже культурні в деяких місцях, але так, але загалом так. Ну, слухайте, це виключно з вашого боку перфекціоніста, можливо, не дуже. Але я вважаю, що ці люди не переходять межу дозволеного. Тому, так, власно, ще раз запрошуємо. Тобто, як такого рецепту немає, і от тільки середовище, а вдома? А вдома? Ні, ну мені, я, якщо чесно, хотіла перейти ще до повномасштабного вторгнення на українську, але якось у мене не складалось це, тому що у мене батьки російськомовні. І, звичайно, складно спілкуватися виключно українською з російськомовними батьками. Можна зробити зусилля, але якось мені персонально було дуже складно. Але я знаю, що але люди, можливо, які закінчили Київський національний університет імені Тараса Шевченка, легко переходять на українську. Я впевнений навіть в цьому. Ні, ну мої батьки просто не переходять на українську, вони... У них суто проукраїнська позиція, але все-таки, да, вони не відмовляються від російської мови, тому що... Ну, зрозуміло, це звичка. Так, а що за Ярослав? Він поет? Він пише? Він теж пише, так. Він, звичайно, рідко дуже читає. Угу. Хотілося б частіше. Ярослав, читай частіше. Так, ми що, пересікаємося щосуботи. Там же? Там же, так. Так само. У нас, мені здається, відносини, як у брата і сестри в якомусь дусі. Тому що, да, він не упускає можливості щоразу всім сказати, як він мене привів у Купідон. Я теж, якщо чесно, мені подобається ця історія, дуже цікава. Дуже така, знаєте, як з кіно. Вірші як хобі, психологія як напрямок діяльності. Що іще за цей проміжок часу до 11 класу ви встигли, чому іще навчилися, встигли і набути чогось, якихось скілів, вмінь? Я займалася 4 роки баскетболом. Я, ну, це такий був школьний клуб, нічого більшого, але на міжшкільні змагання їздила я. Іноді в командах з хлопцями я могла грати. Я
у сьомому класі могла грати з дев'ятикласниками. Я цим дуже пишаюся, звичайно. Ну, це круто. А, так. Це круто. А потім у 15 років, здається, у мене була травма коліна, угу. через що мені довелося зі спорту піти. Звичайно, я зараз займаюся трішечки, там, катаюся на велосипеді, можу вийти просто покидати м'яча, але не можна повернути ось того всього. Не можна навантажень, так? Не можна навантажень, не можна повернути ось цього драйву, коли ти біжиш, волосся назад, слина з рота. Тобто, вже такого не повернути, звичайно. Ви мені розповідали, що почали грати в шахи. Почали грати в шахи, так. Під час гарячої фази. Так, я насправді хотіла давно навчитися, за рік до повномасштабного вторгнення. Але якось теж не пішло, у мене не було оточення, з ким грати. А в інтернеті якось на початкових стадіях мені не пішло ні з ким грати. А ми у березні виїхали у Львівську область, mm-hmm. жили деякий час в санаторії. І там стояли, знаєте, такі набори шахові, як на дачі. Тобто там цілий стіл у вигляді шахової дошки. І фігури ось такого зросту. Mm-hmm. І там, на диво, пів санаторія грало від дітей до кандидатів у майстри спорту. Угу. І якось потихеньку підтягнулася, грали кожен день, і я вже не переставала грати з того моменту. А що зацікавило, спілкування з людьми чи процес тактики і стратегії поведінки фігур? Сам процес. Спілкування, звичайно, теж важливо. Я людина така комунікативна. Але все-таки, можливо, це для мене була якась заміна баскетболу. Це ж азарт, це така ж гра. Це адреналін навіть деяких місць. Шахи? Да. Окей. Ні, мені справді. Я іноді дуже нервую, коли з деякими людьми граю. Так, і стратегії, і після буквально двох ходів вже з'являються тисячі можливих комбінацій. Це ж можна бачити, прораховувати, наскільки так, я знаю. Так. Математика потрібна в шахах? Всі кажуть, що так, але я, якщо чесно, не розумію, де саме. Ну, там прораховувати, зрозуміло, в деяких місцях треба, але, ну, мені здається, це базова якась банальна математика. А як з математикою взагалі? До 10 класу все було насправді дуже добре. Я їздила і на олімпіади. Я один раз була на київській, на міській олімпіаді. Зайняла там не останнє місце. Що не останнє? Не останнє. Круто. Що дуже дякую, що дуже цікаво. Але ось з 10 класу почались проблеми, у нас змінили вчителя, і теми почалися складніші, а потім гаряча фаза, і ось у мене просто півроку математики немає. Ні алгебри, ні геометрії, мені зараз це треба відповідно все, здобувати. Ну, повертаючись до шахів, що це за процес особисто для вас? Це дійсно щось на кшталт баскетболу, різке, динамічне? Чи це певна медитація, роздуми? Що це? Ну, я б, напевно, не сказала, що це медитація, тому що для мене, як я вже сказала, процес гри в шахи – це щось таке, пов'язане з викидом адреналіну. Угу. Для мене це, я ж кажу, як справжній спорт. Це, ну, це особливо, спорт. Ну, це є спорт, так. Ну, я маю на увазі, я іноді так переживаю через якусь партію, як під час якоїсь активної гри. Так, так. До чого ж я веду? Шахи – це? Шахи – це динаміка. Це завжди динаміка, не медитація для мене. Ну, а можна перенести правила поведінки фігур на дошці в життя? В спілкуванні, в стосунках з людьми? Насправді ніколи про це не думала. Дуже цікаве припущення. Можливо.
Можливо. Ну, я виходжу з того, що шахи – це гра стратегічна. Так. А так. Стратегія – це частина поведінки, спілкування і буття взагалі. Да. В соціумі. Тому я і запитую. Да, якісь там психологічні стратегії є, є. Ходи! Так, так, знову якісь там вчинки заради вчинків. Так, можна перенести, можна. Вірші, музика, шахи, психологія. Все це нагадує культурну інтелігенцію. От яке ваше розуміння терміну інтелігенція? Ой. Насправді, у мене з термінами завжди все було погано. Окей, поняття. Поняття інтелігенція. Ну що ж, це освічений прошарок суспільства. А я себе, якщо чесно, до інтелігенції ніколи не відносила, тому що я не вважаю себе достатньо освіченою, щоб себе туди віднести. На даний момент. На даний момент, так. Будемо оптимістами, будемо. Але все-таки не тільки ж освічені люди можуть бути розумними. У тебе може бути така навичка життя. Ну, по-перше, по-друге, у мене, наприклад, знайома американка дивується завжди, коли я говорю, що в наших людей по декілька освіт. І вона завжди каже, я чула, що у вас по 2-3 освіти, і ніхто не знає, як гроші заробити. Угу. Ну так. Але менше з тим, батьки-філологи, продовження психологія, я все ж таки вважаю, що дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Наша передача підходить до свого логічного закінчення. І я хотів би почути вірш, який є актуальним для вас сьогодні, або поета, поетеси, постать якої ви цінуєте і вам цікаво. Я буду читати, зараз я вам скажу, Пауля Целана, «Фугу смерті». Цікаво. Чорне молоко світання, ми п'ємо його надвечір. Ми п'ємо його опівдні і зранку, ми п'ємо його вночі, ми п'ємо і п'ємо. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, коли темніє в Німеччині твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише, це і з хати виходить, і зорі блищать. І свистить він на псів, свистить на євреїв своїх і валить копати могилу в землі. І грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе зранку й опівдні, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, коли темніє в Німеччині твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Сулафім. Ми копаємо могилу в повітрі, де буде лежати не тісно. Він гукає, глибше рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі, він хитається, очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте далі до танцю. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні і зранку, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Сулафін. Він зі зміями грає, він гукає, солодше грайте смерті, бо смерть – це з Німеччини майстер. Він гукає, темніше торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря. Для вас є могила у хмарах, де буде лежати не тісно. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі.
Ми п'ємо тебе о півдні, смерть – це з Німеччини, майстер. Ми п'ємо тебе зранку і надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Смерть – це з Німеччини, майстер, очі в нього блакитні. Він влучить у тебе свинцевою кулею, він влучить точно. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито. Він нацьковує своїх псів на нас, він дарує нам могилу в повітрі. Він зі зміями грає і марить смерть. Це з Німеччини, майстер, твоя золотиста коса, Маргарито. Твоя попеляста коса, Сулафім. Чому цей вірш? Чому цей поет? Чому цей поет? Я насправді дізналася про цього поета нещодавно. Мені його порекомендували почитати. Як називається вірш? «Фуга смерті». «Фуга смерті». Цей вірш, взагалі, я почитала історію, він описує Голокост. Mm-hmm. І історія циклічна, насправді. Це все, власне, що я можу з цього приводу сказати. Лишень Марія в передачі «Поезія Київміста» на 98 FM. Все добре. До побачення. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM.